На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 на початку січня сформована мобільна група з 6 людей. До неї входять 2 лікаря-терапевта, 3 медичні сестри та водій. Координаторка дій з питань вакцинації проти COVID-19 Тетяна Цимбал говорить, бригади працюватимуть у 5 етапів. Першочергово вводять ліки медичним працівникам, які працюють з ковідними хворими. Далі соцпрацівникам, військовим, потім вже іншим групам миколаївців. Перший етап починається тоді, коли ми отримаємо вакцину і зразу починається їх робота. Вони будуть отримувати вакцину і виїжджати в лікувальні заклади, які повинні, працівники яких повинні будуть вакцинуватися. І в першу чергу повинна вакцинуватися сама мобільна бригада. Центр обслуговуватиме 2 райони міста – Заводський і Центральний. За день планують приймати сотні людей. Виїжджатимуть на підприємства та за списком проводитимуть процедуру. У мобільної групи з собою будуть сумка-холодильник з вакциною та медикаменти для надання невідкладної допомоги у разі ускладнень. Вакцинуватися тільки будуть по згоді. Особи населення з 18 років, діти вакцинуватись не будуть. І огляд, анамнез, збір анамнезу. Чи були якісь алергічні чи анафілактичні реакції на вакцини або якісь медикаменти, підписання згоди на отримання і реєстрація і проведення вакцинації. Якщо пфайзеровська, вона вводиться через 21 день різниця, обов'язково двократна вакцинація. Якщо це AstraZeneca, через 28 днів повторно. Наразі працівники чекають підготовки від ЮНІСЕФ та Всесвітньої організації охорони здоров'я, як працювати з вакциною, техніки введення та доза, які можливі ускладнення тощо. Всього у Миколаївській області сформували 7 бригад. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, на кожен регіон їх має бути до 8. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.